На годиннику 8 до вашої уваги новини. Керувати безпілотниками навчають 10 прикордонників з Черкасу льотній академії в Кропивницькому. Про це Суспільному розповіла директорка бізнес-школи академії Світлана Бондарчук. Каже, академія у Кропивницькому єдина в Україні, де прикордонники отримують знання з керування безпілотними літальними апаратами. Навчання проводять у вигляді лекцій. Це лекція з метеорології. Тут розповідають про класифікацію хмар. У Кропивницькому черкаські прикордонники навчатимуться місяць. Знання, яке тут здобуває інструкторсько-викладацький склад, дозволять подальшому ефективно проводити заняття і ефективно підвищити якість виконання завдань в ході повітряного моніторингу, застосування безпілотних авіаційних систем в ході охорони державного кордону. За час експлуатації наших безпілотних авіаційних комплексів нам потребують загальні авіаційні знання. Завдяки цим курсам за минулу неділю я зрозумів багато. Це як аеродинаміку, це як авіаційну метеорологію та правила виконання польотів. На курсах викладається авіаційна метеорологія, структура та порядок використання повітряного простору України, порядок управління повітряним простором, аеродинаміка польотів, повітряна навігація, безпека польотів та порядок проведення радіозв'язку. Гран-прі за переспів пісні «Землі» Майкла Джексона отримав народний художній колектив «Дитяча естрадна студія «Карамель» на міжнародному вокальному онлайн-конкурсі «Golden Time New York». Розповіла Суспільному художній керівник колективу Світлана Семілеткіна. Тепер колектив може змагатися за призове місце у Лондоні. Цю пісню у виконанні школярів 31-ї гімназії міжнародне журі у Нью-Йорку нагородило гран-прі. На конкурс відправляли одразу декілька пісень, розповідає художній керівник «Карамелі» Світлана Семілєткіна. У трьох різних номінаціях школярі перемогли. Найбільше пишаються піснею, яка виборола гран-прі. Ми не очікували, якщо чесно, такого результату, тому що кілька сотень учасників, кілька десятків країн з усього світу, це була просто новорічний подарунок. Анастасія Сарапина розповідає, вчили хореографічні рухи для номеру та вокальні партії протягом декількох місяців. Результати онлайн-конкурсу стали відомі за декілька днів до Нового року. Ми вчили дуже багато було репетицій, і це займало дуже багато часу. Український переклад нам зробила наша режисер міська Ольга Толкаченка. Вона нам зробила так, вона дуже довго його адаптувала, так скажімо, так, щоб це було зрозуміло, щоб це було красиво. Звичайно, що вокальне аранжування я робила і підлаштовувала саме під дітей, під колектив, так, щоб це було зручно. Щоб все було вокально, щоб все, кожна фраза була чутна. Ця пісня спонукає людей до того, щоб вони берегли землю і щоб не смітили, не засмічували і не забруднювали чи якось їй впливали на неї погано. Нам подобалось, кожна репетиція нам приносила задоволення, і ми по-новому якось відкрилися в цьому всій самій пісні. Михайло Романов додає, для колективу це не перша міжнародна відзнака. Нещодавно вокалісти брали участь у польсько-українському проєкті. Директор гімназії Василь Пововаров додає, шкільному колективові «Карамель» 18 років. Тут співало не одне покоління гімназистів. От такий колектив в окремій гімназії номер 31 міста Черкас, знаний вже і в Європі, і в Америці. І це чудово просто, це супер. Я думаю, в першу чергу для дітей. Завдяки виграному гран-прі гімназисти мають право взяти участь у вокальному конкурсі в Лондоні без сплати вступного внеску. Юлія Норовкова, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. І наразі це вся інформація. Зустрінемось за півгодини.